Збір зернових на Вінниччині практично завершився. Аграрії змолотили понад 2 мільйони тонн зерна. Про жнивну кампанію говоримо з Олегом Сідоровим, директором департаменту агропромислового розвитку. Вітаю вас. Так, доброго дня. Розкажіть, які саме культури вже зібрані і що ще залишається на полі? Аграрії нашого регіону вже ранню зернову групу зібрали повністю. Урожайність досить таки хороша. Зібрали понад 2 мільйони 400 тисяч тонн зерна ранньої зернової групи. На полі ще із пізньої зернової групи залишається кукурудза, соняшник і цукровий буряк. Чи плануєте відмовитись від зернових і перейти на соняшник, кукурудзу чи рапс? Сільгоспвиробники нашої області досить чутливо до ситуації в аграрному бізнесі, і певною трансформацією в поточному році були змінені структури посівних площ. Так, в поточному році аграрії нашого регіону висадили більше технічних культур. Це соняшник, ріпак. І також ставку зробили і на овочеві культури та висадку картоплі. Розуміють з ситуацією, що південні регіони нашої країни на певний час не в змозі тими об'ємами забезпечити овочевою групою як і ринки нашої області, так і ринки всієї України. Аграрії з розумінням до цього поставились, диверсифікували виробництво і перейшли окремі господарства, зробили як пілотні проекти по вирощуванню овочевої групи. Зараз проходять доволі таки успішну збірну кампанію з хорошими результатами. Ми постійно з цими підприємствами на зв'язку, і вони вже зараз говорять, що в слідуючому році вони будуть збільшувати площі по вирощуванню овочевої групи. А зернові за потреби ринку, за потреби переробки будуть планувати вже висадження, озимий ріпак вже активно завершують до висаджування нашого регіону. Тобто працюють всі в робочому режимі. Загалом, яким видався сезон і чи були проблеми з паливом? В порівнянні з минулим роком сезон таки досить успішний. Наші аграрії вже адаптувались до періоду воєнного стану. Проблем з паливом і з енергоносіями, які були в попередньому році, зараз не відчуваються. Проблем з забезпеченням паливно-мастильних матеріалів і мінеральних добрив відсутні. Тобто і на це і вплинули показники, які по зернових, по оперативних інформаціях в районі 48% більше за попередній рік. Погодні умови якось вплинули на якість збіжжя? В поточному році, так як я повторюсь, урожайність збільшилась попереднім на 48%, але якість хуже за попередній. Але поспілкувались з науковцями в даному напрямку, то по їхній інформації, по здійсненні певної доробки зерна якість покращиться. Взагалі, що плануєте робити з зерном і, можливо, трошки більше про рукави безпеки? Зерна в поточному році достатньо як для забезпечення власних потреб. Вінниччина досить має велику переробну базу в якості мукомольних комплексів, хлібопекарських і кондитерських переробних підприємств. Тобто місць для зберігання врожаю достатньо. Плюс в минулому році аграрії через систему ДАР, ті, які були зареєстровані, отримували так звані зернові рукави для додаткового об'єму для зберігання. Тобто проблем з зберіганням немає, але є проблема з реалізацією. Як допомагаєте нині фермерам, дрібним саме? В нас в області розроблена програма розвитку особистих селянських фермерських господарств, кооперативного руху та дорадництва на селі період 2021-2025 роки. В поточному році ми плануємо зробити компенсації фермерським господарствам, які мають 3 і більше корів, в плані компенсації 50% вартості на доїльні установки та холодильне обладнання.
Плюс додатково ми це оприлюднимо на сайтах засобів масової інформації, на обласній адміністрації, на сайтах департамента, пільгове кредитування для малого агробізнесу. Дякую вам, пане Олеже. Дякую вам. Так, нашим глядачам нагадуємо, що з нами в студії був Олег Сідоров, директор департаменту агропромислового розвитку.